Check on that off your horse. Sheep. Там трохи неправильно, тому що їх питали, що будемо переправляти. Просто був праздник, і ми не хотіли, знаєте, тут вже зачинати ще. А до Покрови ми зробимо тут надпис. Чекайте, я хочу рушник забирав, він поштивки. І то, а тим, що займеш обрудким теж тут? Так. Так, ми тут все насаджували. Ну тут нічого не було. То просто того фігурки тут. Дом Колодзеїв, то куди? Колодзеїві, де мешкали? Це ж тут, а іноді. Там? Там, да. Там той дом, так? Там, там, no i potem z Olą sobie zrobimy też wszystko. Samej podstaw. No ale jest, no jak, no wszystko. Ale no, nie będziesz pokazywać rodzinę. Nie, no, no, no to wiesz. To już to jest. A to będziesz miała też. Co ty tam filmujesz? No, uparty. Ty Ola trwasz? Co są? Tak, ty trwasz. Займаєшся тим, що ти... Так, а ти будеш... А, то я займалася, бо просто мені проснилася матінка Божа, проснилася, і я мусила то зробити. І я тут все. Так, я то зробила. Але з людьми, чуєте, бо я б сама не дала зради. Що ти там? О, мам, бігу вже десь, я.